Дмитро, я би хотіла поговорити про мобілізації «нєт» в Російській Федерації, каже Пісков, і кажуть от оці військові комісари. Водночас ми прекрасно розуміємо, що це ніщо інше, як брехня. Очевидно, що вона не зупинялася, очевидно, що вона триває, тому що кажуть військові, які доєднуються до наших етерів, що сьогодні на фронті в більшій своїй частині представлені вже свіжо мобілізовані люди, які там вміють щось чи не вміють, це вже питання інше. Водночас, яке число втрат має вразити Російську Федерацію, щоб ці люди більше не йшли перевіряти свої дані і не ставали на обліки? У них справді йде друга прихована хвиля мобілізації, і є інформація, що вони хочуть загнати туди кілька сотень тисяч людей. Але тут мені здається, що ми дивимося трішки на той бік. Треба дивитися на вузькі місця, які, власне, не дозволяють їм підтримувати власну боєздатність. А у випадку Російської Федерації вузьке місце – це аж ніяк не кількість необучених людей. Це, по-перше, кількість обучених людей, це можливість цих людей навчити, організувати. Це командний склад, в першу чергу, нижчого рівня. І це техніка. І техніки в них особливо не вистачає. Скажіть, от на практиці, на полі бою, чи можна зрозуміти, що фактично командування, воно ліквідовано, знищено, і фактично ті люди, які керують сьогодні цими людьми, які прибули вже до нас в Україну, освобождать території, це люди, які вчаться всьому з нуля. Чи це абсолютно утопія так вважати, і треба розуміти, що ті генерали і ті керівники, які ними керують, вони мають розуміння у військовій справі? Я не кажу про вагнерівців, да? Це окрема категорія. Я все-таки про регулярні війська. За даними нашої розвідки, найбільша проблема в них – це командири нижнього та середніх ланок. Бо їх справді повибивали. У ясіся, то просто урядовому складі, ну, в принципі, у сержантському, там таких великих проблем немає. І немає проблем в генералітеті, бо хоча ми і генерали їх вбивали, але не в тих кількостях. А от командири рівня від лейтенанту до підполковника десь, це в них справді вже стало проблемою, бо їм потрібні справді кваліфіковані комбати, які вибиті, їм потрібні кваліфіковані роти, які їх вибиті. І це то так, це проблема, але це і це кадрова проблема, і плюс в них проблема з технічними спеціалістами і з офіцерними спеціалістами. В тому числі, наприклад, з досвідченими пілотами, бо пілот – це людина, яку ти не підготуєш, не мобілізуєш просто і не підготуєш за рік чи два, а багатьох наші успішно повибивали на першому етапі. Себто вузькі місця – це, по-перше, кваліфікований персонал, а по-друге – це техніка. І тут, знаєте, у сучасній війні не так важливо, наскільки ти там мобілізуєш. Ну, мобілізуєш ти 400 тисяч людей. Даш їм в руки голівку Мосіна і погониш їх кудись уперед. Ну, це дуже класно, але це тобі не допоможе, якщо в тебе немає техніки, якщо ти не можеш організувати цих людей, і якщо ти не можеш, власне, забезпечити їм постачання. А з цим у росіян, справді, поки що великі проблеми. Але тут ще така проблема. Нам контрактувати. А в обороні якраз велика кількість м'яса, вона може допомогти так. Бо якщо ти роздаш свої там старі гранатомети, чи ж самі РПГ-7В, то так, вони можуть створити проблему. От щодо наступу, в наступі тут вже потрібні більш кваліфіковані люди, потрібне постачання, потрібна підтримка авіації, потрібні кваліфіковані командири. А якщо їх просто забити ними окопи, то в принципі згодяться. І ось це проблема, в цьому плані так. Пане Вікторе, я так розумію, що те, що у них є проблеми, з ваших слів, проблеми з технікою, вони намагаються компенсувати елементарно піхотою. Та? Фактично ці люди в чому є, що мають в руках, тим і намагаються наступати. Ну, дивіться, це працює лише в одному. В наступі це працює лише в Бахмуті, і вони намагаються це робити лише в Бахмуті. Просто тому, що там війська збудова. Коли ти пересуваєш на військову забудову, це можливо. Вони просто ці м'ясні хвилі кидають на наші позиції, потім наші їх там на місці вбивають, і по нашим починає працювати артилерія. Абсолютно так само вони брали Маріуполь за тією різницею, що в Маріуполі вони використовували мобілізованих з Донецької та Луганської областей. Вони для того, як їх вибирали, ось тоді там була там чи то не в автобусах хапали, саме для того, щоб власне взяти Маріуполь. Але оскільки ці люди просто закінчилися, вони тепер так само хапають жилу самі Російській Федерації. Але це працює в місті.
коли в тебе мінімальна логістична плеча. Якщо ти вийдеш з міста і намагатимешся те саме робити в чистому полі, так не вийде. Бо солдат не прошагає, не пробіжить по чистому полю там 40 кілометрів під вогнем власне ворожої артилерії, без підтримки, без броні, без нічого. Так не вийде. Тому вони цю тактику використовують лише там, де вона, власне, приносить якісь плоди, а саме в Бахмуті. Ну і плюс, як я вже зазначив, у обороні це може бути значно ефективніше, ніж у нас. Віктор, коли вже заговорили про Бахмут, чи не видається вам, що це така чорна діра пекельна, зокрема для вагнерівців, для їх утилізації? І чи не здається вам, що фактично Путін пішов на те, аби списати з рахунків Пригожина і його ПВК саме під Бахмутом? Тому що зрозуміло, що це вже питання більше політичне, аніж стратегічне для Путіна відійти від Бахмута, ну це вистрілити собі в голову фактично. Ну, там ситуація дуже проста. Пригожин обіцяв, що вони візьмуть Бахмут ще станом на кінець минулого року. Потім це викладалося, і саме в Пригожина вкидалися ресурси саме під цю обіцянку. Він цю обіцянку не зміг виконати, і більш того, оскільки він зараз має прямий конфлікт з керівництвом російського генерального штабу, це використали проти нього. Він намагався себе позиціонувати як людину, яка, власне, здатна воювати ефективніше, ніж Генеральний штаб Російської Федерації. В принципі, ця заява мала певні підґрунти під собою, але він не зміг її довести. Він, як то кажуть, у тому середовищі, з якого він вийшов, не ответив за базар. І зараз це активно використовують вже проти нього, його опоненти з того самого генерального штабу. І тому зараз там є великий внутрішній конфлікт, і це непогано. Вон, так, звісно, Пригожин зацікавлений в тому, щоб добити Бахмут. Так, звісно, він буде кидати туди абсолютно безкінечну кількість людей, бо Вагнер – це не група, це фактично бренд, це франшиза. Вони просто цю франшизу напитують купу народу з тих самих російських тюрем і просто посилають їх на забій. Вони через це нічого абсолютно не втрачають, і вони намагаються саме таким чином зберегти, хоча б залишки власного гори немає, як боєздатної структури. Я чому запитала про Пригожина? Додам зараз інформації, ще буквально одне запитання маємо до вас. Пригожин готує підґрунтя для своєї політичної кар'єри. Про це йдеться у матеріалі The New York Times. Там зазначають, окрім прагнення захопити Бахмут, очільник ПВК Вагнер все більше звертає свою увагу на російський внутрішній фронт. Аналітики пишуть наступне. Пригожин поєднує піднесені заяви та критику російської армії з уважним орієнтуванням у російській ієрархії і повагою до президента РФ Путіна. При цьому він активізував зусилля щодо демонстрації широкої підтримки Вагнера серед російських бізнесменів, політиків і військовослужбовців. Зокрема, минулого тижня Пригожин публічно подякував міністру промисловості Росії та керівнику військово-промислового конгломерату «Ростех» за надання боєприпасів. Дослідники вважають, що такі дії можуть стати прелюдією до перетворення Вагнера на політичний рух, який за допомогою вербування та пропагандистських кампаній допоможе Путіну досягти мети мобілізації російського суспільства для тривалої війни. Але в цьому контексті інше питання має, пане Вікторе. Нам все зрозуміло фактично з росіянами, з ними як з нацією, фактично з ними як з людьми, які не мають вибору. Але як пояснити логіку того, що фактично знайдуться люди, які зможуть проголосувати за політичний рух, людини, яка таку кількість років відсиділа в тюрмі, людину, яка має такий кримінальний шлейф за собою, і, очевидно, такими ж персонажами може бути представлена і його політичне ядро, його політична сила, якщо вона буде? І що значить проголосувати? Ви так кажете, ніби в Росії влада обирають. А хто міг проголосувати за Лукашенка? Ніхто не міг проголосувати за Лукашенка, ніхто не проголосував. І що? Ну, тобто не треба робити аплікативний перенос з цивілізованих країн на Росію, Білорусь чи, наприклад, Туркменістан. Ну, тут згодна, звичайно. Ну, треба буде призначити його спадкоємцем, призначити, хоча я часом кажу, що думаю, що його, скоріш за все, десь по дорозі все ж таки догризуть, бо там... Мені здається, що таку кандидатуру в першу чергу як неприйнятно розглядати на місце російських кандидатів, яким просто не захочеться власне мати кувалку на голові, тому можливо якийсь внутрішній спротив. Але не знаю, подивимось. У будь-якому випадку бажаю перемоги обидвим сторонам. Хай вони там собі вирішують, хай вони там друг друга кувалками по голові луплять. Я тільки за і повністю підтримую їх у цих активностях.
Ні, я тут згодна з вами абсолютно, пане Вікторе, що ці люди, не знаю, чи вибирали хоча б один раз, і, в принципі, чи розуміють, що таке вільне волевиявлення, що таке голосування, але про політичні амбіції Пригожина, коли говорити, скажіть, наскільки вони логічні і наскільки, ну, фактично, він до цього готується, тому що, ну, його війна викинула на оці перші ролі, про нього знати фактично ніхто не знав, аніж в контексті, там, кухар Путіна і таке інше, про те, що от в Санкт-Петербурзі є такий собі олігарх. Наскільки ця фігура розрослась до масштабів політичних на всю Росію? Ну, я гадаю, що в будь-якому авторитарному суспільстві це працює так. Ти спершу забезпечуєш собі ресурс, а потім цей ресурс захищаєш. Він забезпечив собі певний ресурс. Для того, щоб цей ресурс захистити, йому потрібно рости. Ну, це як на однокілісній велосипеді їхати. Якщо ти знизуєш швидкість, ти падаєш. От для того, щоб зберегти все те, що він вже нагріб, щоб його просто не грохнуло, йому треба їхати вперед і набрати нові, скажімо так, ресурси. В тому числі політичний ресурс, медійний ресурс. Він активно це продається, і це було б абсолютно логічно, бо, ну, в нього такі самі впливові противники. Якщо він зупиниться і не буде намагатися напроводити політику, то, скоріш за все, весь цього щастя закінчиться, бо він же не може просто, не знаю, там забрати, просто сказати, так, все, забираю все, що вже виграв, і пас, і встати з цього стола для гри. Ні, йому нікуди тікати. Ну, куди? Ну, не знаю, у Південну Африку хіба, не Південну Африку, Центральну Африку. Ну, теж він дуже надійно, насправді. Тому він, скоріш за все, буде грати до останнього, і саме логіка диктує, що він має боротися за всі ресурси, які тільки є у Російській Федерації. Пане Вікторе, я в цьому контексті тільки про одне хочу запитати, що дуже коротко. Для України принципово, хто може представляти політичну цю арену, політичну мапу Росії? Ну, тобто для нас від перестановки до Данків сума якось міняється чи ні? Я впевнений, що не дуже. Більш того, я впевнений, умовно кажучи, що Мурін Пригожин для нас є не найгіршим варіантом, бо я дуже хочу подивитися, як пригожинська команда, наприклад, замінить ту саму Набіуліну і буде керувати Центральним банком Російської Федерації. Я щиро вважаю, що будь-який російський уряд, будь-яке російське, не знаю, політичне представництво буде щодо України агресивним та ворожим найближче покоління. І тут мова йтиме не про те, наскільки вони нас любить чи не любить, а наскільки вона кваліфікована. І в цьому плані мені Пригожин подобається, бо він не кваліфікований, і його команда не кваліфікована. Це вбивці та гопники, а не професіонали економічної справи, наприклад. В цьому плані, наприклад, умовний Навальний міг би бути набагато гірше, бо санкції б зняли, наприклад. А у випадку Пригожина санкції гроші не знімуть. Так. І у випадку Пригожина дуже важко буде цій людині зустрічатися, їздити з кимось там, тиснути руку на міжнародних заходах, бо навіть китайцю буде трішки незручно тиснути руку, по-перше, колишньому кухару, по-друге, колишньому зеку, і, по-третє, власне, найманцю. Ну, це трішки позбавить політичної легітимності в зовнішньому світі. Спасибі величезне за те, що доєдналися, знайшли час і можливість. Віктор Трігубов, капітан Збройних сил України, журналіст, блогер, громадсько-політичний діяч, співзасновник партії «Демократична Сокира» був з нами на зв'язку. Дякую дуже.